я похож на принца? Не. На кабана? Да, неси вторую бутылку батиного вина. Село Ван Лав, Ван Лав. Тут так красиво, я перестаю дышать. Звуки на мінімум, щоб не мішать. Це моє село, мій самогонат, це мій дід. Вони, мабуть, скоро. Я, кажусь, осліп. З дівочкою познайомився я недавно в ВК. Вона із Києва, а я пацанчик з села. Простенький, файний. Я її давно хочу, так її побачити хочу. Торбу зібрав, і ось я в столицю лечу. Окей, го проїзд. Я вже на вокзалі, в ожиданні любої дівочки Галь. Привіт! Тобі від мами пакет, букет, бере-бере. В Києві був? Yeah. Так не годиться. Пішли, покажу тобі нашу столицю. Пошмірувати. Тут так красиво, но я не можу дишати. Куди ж від диму цих машин не убіжать? Оці суші твої на вкус, як вата. Дістану із пакета, сала мені шмат. Ти будеш? Це так красиво, но я не можу поняти. Це що так надо, що я не можу дишати. І висять бока, а у яйцях неудобно. Ну і що подумаєш, зато це зараз модно. Це так красиво, но я не можу поняти. Хурва. Коли пісюн вообще успел искусством стать? Ну це ж метафора із точки зрення автора. Найти б його і оторвати йому метафору. Сестрі, слава Богу, кредит дали. Я півроку не їв, грошей не тратив для того, щоб гаджет цей придбати. А навіщо? Навіщо та штука? Щоб завідували в маршрутці. Матерки, да. Це так красиво, но я не можу поняти. Ну і не надо, раз є скидка, надо брати. Мій айфон, он не родителей дороже. Гусь. А твій айфон, як моя Нокія, так може? Це так красиво, но я не могу понять. Галя, де ти є? Курва, твою мать! Эти облака. Шлях би трафив. Ось в чому фішка. Ну так є. Ти хочеш? Хочу. Хочу свою фішку. Алло, да-да-да. А можна заказати доставку суші? А, ну які? Ну я не знаю, ну може бути. А Філадельфія, или Каліфорнія, или... Молодочек! Ой, пардон. Якщо ти хочеш на халяву цей айфон, то підпишись скоріше на канал Алло.